Шалом! і ласкаво просимо на програму Ви Хафта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Боже Слово каже цілком ясно. Письмо каже нам: не залишати своїх зборів. Це означає, що Божа воля така, що ми не на якомусь духовному острові залишені на самих себе, але спілкування дуже важливе. І нам необхідно часто зустрічатися разом, чи вдома, чи на зборах, чи в будь-якому іншому будинку. Для віруючих важливо часто збиратися разом для поклоніння, спілкування, для того, щоб побачити, як послужити один одному і мати свідчення за межами Божої родини. І, звичайно, для того, щоб вивчати Боже Слово. А коли ми вивчаємо Боже Слово, особливо вчення Єшуа, Ісуса з Назарета, ми щось довідуємося. Він наголошував на царстві. І як я багато разів казав вам, якщо ви не робите такого самого акценту на Божому царстві, то ви не житимете життям, бажаним йому. Ви не житимете так, щоб мати належну перспективу бачення цього світу. Ви не бачитимете його так, як бачить Бог. Людина, чий розум, зосереджений на царстві, має зовсім інший погляд, обожну перспективу. Що ж із цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, тринадцяти розділ, Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ. Знайдіть 24-й вірш, бо тут ми побачимо, що Єшуа знову навчає нас про Боже царство у притчі Подивіться 24-й вірш. Іншу притчу подав він їм кажучи: царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм, як я часто й роблю, зупиняюся на цьому слові добре. Я ділився з вами багато багато разів, що слово добрий, чи це в старому, чи в новому заповіті, коли з'являється це слово, що має спадати нам на думку концепція Божої волі отже, він сіяв насіння і це насіння проявляє Божу волю у даній ситуації. Отже, коли це насіння сіється в наше серце, або як ми побачимо пізніше, у цьому самому 13-му розділі Євангелії від Матвія. Ми добре насіння, і, отже, необхідно, щоб ми приносили плід, а плід – це наші дії відповідні до Божої волі. Не обманюйтеся, не додержуйтеся того, що популярно. Наприклад, це моя доля, і зазвичай люди, коли це чують, обманюються, бо вони переконані, те, чого вони хочуть за тілом, є Божою волею. Але це не так. Вони мають у житті якусь мрію, і вони гадають, що це мрія дана Богом. Ймовірно, ні. No. Ми зазвичай знаходимо Божу мету план для нашого життя у слухняності Його слову. Ми додержуємося його настанов, Ми зростаємо, дозріваємо у вірі, і ось після значного періоду часу. Бог починає відкривати нам, яка воістину його воля для нашого життя. А тому, якщо справа стоїть так, я завжди цього хотів, скільки себе пам'ятаю. Я почував це моя доля, і ось тепер я не вернувся до Бога, і він здійсниться. Ви обмануті. Не це відкриває нам Боже Слово. те, що я кажу, не популярно, але це нічого. Так, Бог і не каже цього. Я не знаю такої біблійної заповіді, яка каже, будьте популярні. Такої заповіді там немає, але там є будьте вірні, будьте присвячені істині. Цього ми й прагнемо. Отже, письмо каже іншу притчу подав він їм кажучи царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали. Прийшов ворог конкретно, ворог його і куколю між пшеницю насіяв. Зверніть пильну увагу на те, що тут сказано. Ми щось виявляємо і бачимо. Ці люди були вірні, вони робили добрі справи. Вони взяли це насіння і посіяли його. Це було добре насіння. Вони посіяли його на полі цієї людини, і ось проблема. Коли вони відпочивали нічного часу, під покровою темряви, хто прийшов? Його ворог? І це не унікальна ситуація. Ось що відбувається, коли ми відпочиваємо, тоді й приходить ворог у темряві. Коли ми не дивимося. Коли не проявляємо старанності, ми відпочиваємо, ворог використовує це, немає нічого поганого у відпочинку, немає нічого поганого в сні, але ворог використовує все для того, щоб досягти своїх цілей. Ворог буде засуджений, але одного ми можемо навчитися в нього, і це того, що він постійний, він присвячений. Проблема в тому, що він присвячений неправильним речам. Отже, уважно подивіться це місце письма. Він каже: а коли люди спали, прийшов ворог його, і куколю між пшеницю насіяв та й пішов. Метод удар тікай, так і діє ворог. Приходить у темряві, не заявляючи про себе, він приходить, коли ніхто не бачить, коли ніхто не чує. Тоді він завдає шкоди. Часто ми не бачимо цього збитку відразу. Він видний згодом. Через тиждень, через місяць, через рік, через багато років, він посіяв це погане насіння ці бур'яни, і потім, у майбутньому, вони починають себе проявляти. Ворог іде. Тепер подивіться 26-й вірш. А як виросло збіжжя, то кинуло колос. Таким чином, добре насіння функціонує, поводиться так, як ми б і очікували. Воно було посіяне в доброму місці на полі цієї людини, і поле було приготоване, воно було готове. Насіння було посіяне, і воно вродило плід. Усе це добре і чудово, але довідайтеся щось. Це насіння проросло, зійшла зелень. Але подивіться кінець 26-го вірша. Де сказано тоді показався і кухіль. І що ми знаємо? Єшуа навчає нас принципу, і принцип цей неважко розпізнати. Наша вірна робота і плід, який вона приносить, це викличе сатанинську активність. І ми тут щось побачимо. Побачимо двічі. Ми побачили за першим разом, і скоро побачимо вдруге, що Єшуа в цій притчі каже про ворога. Хто він цей ворог? Що ж, він називав його раніше і назве знову пізніше. Він каже про диявола, він каже про сатану. І засвойте дуже важливу біблійну істину. І вона ось яка існує ворог. Згадайте, що тут сказано? Ворог його. Це означає, що ми з вами маємо ворога. І цей ворог, по перший насамперед, сатана. Супротивник, диявол і ось проблема. я вам чесно скажу, і вам необхідно це почути. Якщо ви у місцевому спілкуванні, асамблеї, громаді, місцевій церкві, і той, хто головним чином веде навчання, буквально ніколи не каже ніколи не згадує, що є ворог на ім'я сатана, диявол, вам із цієї громади треба піти, покинути це спілкування. Можливо, це і неприємно чути, але так буде краще для всіх. Чому так? Що ж, ми маємо бути вірними Божому Слову. Коли ми дивимося Євангелії, коли ми зосереджуємося на вченнях нашого Господа та Спасителя Єшуа Хамешіях. Ісуса Христа ми щось бачимо. Він часто, часто казав про ворога, він багато казав про суд, про пекло та про диявола, про сатану. Він каже, що є нечисті духи, демонічна активність. Тому, якщо ви у місцевій громаді і ваш лідер ніколи не каже про ці речі, то він не навчає істини. І ймовірно, ось чому не навчає. Можливо, він гадає, що ці речі для незрілих людей, що це історії для дітей, про диявола, сатану та все таке. Ми ж сучасні люди. Ми не в якійсь архаїчній культурі. 2000 років тому ми живемо сьогодні, у наш час. Що ж саме так вороги хоче, щоб ми гадали? Він діє, що ми довідалися, коли вони спали, під покровою темряви прийшов ворог. Сатана дуже радіє, коли люди нехтують ним. сміються і висміюють саму ідею його існування. Ми нехтуємо ним, зображаючи з загостреними вухами та рогами, з хвостом та вилами. Що ж, дозвольте мені сказати вам, я не знаю, як він виглядає, але є ворог на ім'я Хасатан, диявол, нам необхідно це усвідомлювати. Якщо ми не житимемо зі знанням цієї істини, ми зазнаємо поразки і зазнаємо її досить ганебним шином. Зауважте, що тут сказано. 27 й вірш. Тут сказано, і прийшли господареві раби та й кажуть йому: пане, це слово Господь. Чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль?» Що він сказав? 28 й вірш. А він їм відказав: І я хочу перекласти дуже буквально. Ехфрос анфропос. Це два грецькі слова. Знов таки, ехфрос це слово ворог. А слово Анфропос означає людина. І ось хто викликає в мене заклопотаність. Сьогоднішні перекладачі, учителі Біблії, ті, хто пише коментарі до письма, робляться досить таки недбало вони неуважні в тому, що стосується Божого Слова. Коли ми вивчаємо разом, якщо ми вивчаємо новий заповіт, ви можете бачити, я використовую грецький новий заповіт, і тут написано два слова, які означають ворог та людина. І ось що я зробив. Я переглянув 28 різних англійських перекладів. Із цих 28, ви знаєте, в скількох є в перекладі обидва ці слова, ворог та людина. З тільки в тільки вдвох. інших це слово проігнороване, а коли ми ігноруємо це слово, ми пропускаємо дуже важливе біблійне вчення і ось яке. Ворог часто використовує людську посудину, чоловіка або жінку. Нам необхідно усвідомлювати, що існує ворог. він діє, і дуже часто він використовує як інструмент людину, індивідуума. Можливо, того, хто нам подобається, з ким ми дружимо, а можливо, й того, з ким ми раніше ніколи не зустрічалися. Він використовує кожного для того, щоб домогтися своєї мети. Отже, подивіться це місце письма ще раз, 28-й вірш. А він їм відказав чоловік супротивник на оце. А раби відказали йому отож чи не хочеш, щоб ми пішли. І його повиполювали. Що вони мають тут на увазі? Чого хочуть ці слуги? Дуже просто вони кажуть ми позбудемося цих бур'янів. Ми висмикнемо їх, виберемо з поля. Нам потрібно йти в бій проти ворога, але нам треба навчитися робити це правильно. Дивіться, що каже господар. Він каже їм: залишіть їх нехай те й інше росте до жнив. І під час жнив я скажу жінцям зберіть спершу кукіль і зав'яжіть його в снопи. Щоб спалити його для спалювання його. «А пшеницю заберіть до клуні моєї Отже, Ми бачимо дихотомію, поділ цей поділ станеться коли? Під час жнив наприкінці, і ми скоро побачимо, що мається на увазі кінець цього часу. Ось про що він не каже тут. Ми з цього місця нічого не довідуємося про наше блаженне сподівання. Про піднесення церкви у цих притчах він каже про деякі загальні принципи, і те, що він тут каже, це не вчення про піднесення церкви. Коли воно станеться, який його порядок? Усе це не в цьому мета даного місця письма. Мета цього місця письма у 24-му вірші, де сказано іншу притчу подав він їм, кажучи царство небесне подібне. Він навчає про природу Небесного Царства. І є відмінність між Небесним Царством та цим світом. І що це? У цьому світі є ворог, у цьому світі ворог діятиме, і ці деструктивні впливи будуть навколо нас до самого кінця, до часу жнив. Єшуа навчає нас із погляду царства і показує відмінність між царством та цим світом. Отже, в цьому світі, коли ми діятимемо в Божій волі, це викликатиме сатанинську активність, ворог виступатиме проти нас. Ми можемо очікувати цього. Нам слід знати, і ми не можемо клацнути пальцями, зробити щось. І раз ворога в цьому світі вже немає, цього не станеться. Сатана зараз не зв'язаний, він буде зв'язаний на час тисячолітнього царства. А до того часу що нам робити? Служити, працювати, трудитися, приносити плід. Але зрозумійте щось. Єшуа каже нам наприкінці цього часу будуть жнива, і під час жнив женці ми довідаємося більше про це пізніше з цього розділу. Женці вийдуть, і в першу чергу вони зберуть кукіль. вони зв'яжуть його снопи, і цей кукіль, зауважте, що тут сказано, він буде спалений, а пшениця буде прибрана куди? До клуні моєї. 31-й вірш. Іншу притчу подав він їм, кажучи царство небесне. Подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Він чогось навчає нас про Боже царство про працівників Божого царства, про насіння для цих працівників, його слово, Його волю. Тут сказано. Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Подивіться 32-й вірш. Воно найдрібніше з усього насіння. Але коли виросте більше воно за зілля. І стає деревом, воно більше за всі зернові або найбільше з них, настільки що, як тут сказано, стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться у відтях його. Отже, ми щось бачимо. Ми бачимо, що, хоча небесне царство може здаватися нам зараз чимось досить таки малим. Можливо, зараз з усіх царств світу, ми приналежні до Божого царства, найменші. Але це зараз у цьому часі. Але настане зміна. Коли це гірчичне насіння виросте, і знаєте, що цікаво? Це слово виросте стоїть у пасивній формі. Це означає, що щось має діяти, щоб воно виросло. Досягло повної зрілості, і коли воно виросте, воно не схоже, не схоже на інші рослини. Але в саду дуже важливе слово сад. І що спадає вам на думку? Мета Бога, його створення, подібне до створення денського саду, але в саду воно стає єдиним таким деревом, що птахи небесні прилітають і кубляться в ньому. Воно стає місцем їхнього проживання, саме це нам і необхідно розуміти, що наша праця стане благословінням. Наша праця в остаточному підсумку принесе Боже царство. Вона принесе його. Очевидно, що Месія встановить царство, а не ми. Але наша праця відіграє роль у цьому благословінні, у цьому виконанні пророцтва, у тих обітницях, які Бог виконає через нашу слухняність. Це буде благословінням для інших. Подивіться ще одне місце. Подивіться 33-й вірш ще одна притча. І про перші дві, які ми прочитали, сказано подав він їм. Але ця інша, тут сказано іншу притчу, 33 й вірш. Він їм розповів, неподава розповів їм, і він каже: царство небесне подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три міри борошна, аж поки все вкисне. Числа важливі три для мети розкриття чогось. Три проявляє щось. І ми побачимо тут, що ця рощина у цьому контексті розчина щось робить. Вона приносить зміну. Доки вона діє, спочатку ефекту немає. Ми його не бачимо. Насправді, коли ми дивимося, і ось проблема. Є люди, які коли чують, Месія прийде, він прийде, він повернеться. Я кажу про його другий прихід. Питання про піднесення церкви ми відкладемо в бік. Я вірю в нього. Але ми зараз розмовляємо не про це. Ми розмовляємо про встановлення царства. коли Месія повернеться в друге, наприкінці цього часу не по церкву, не для того, щоб забрати нас із цього світу. Перш ніж впаде його гнів, ми кажемо про другий прихід для встановлення царства. І ми знаємо, що багато людей висміюватимуть саму цю ідею. Письмо каже про них, що будуть зневажники та насмішники, які казатимуть, що світ сьогодні в тому самому стані, як він і був 20 років тому, 100 років тому, 1000 років тому. Покоління приходять і йдуть, але все залишається більш або менш тим самим. Неправда. Коли ви кладете рощину в борошно, ви не відразу бачите, як рощина працює, але вона працюватиме, і вона принесе зміну. Ось що Єшуа каже тут, у даному місці письма. Ще раз подивіться 33-й вірш. Царство небесне, подібне до рощини, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки. Аж поки що, аж поки все вкисне, все відбуватиметься, функціонуватиме, дія буде, але не виявиться, доки не проникне усе борошно, тобто весь світ тоді, і тільки тоді ми побачимо зміну. Отже, дозвольте мені сказати вам цілком ясно, дивлячись на цей світ. Ви, можливо, не бачите ніякого свідчення, що прихід Месії наближається, але ми живемо в пророчий час, події відбуваються. Ми не бачимо ефектів царства, але бачимо події, які кажуть нам, кажуть людині, обізнаній у пророцтвах, що царство близько. І є багато подій, дивлячись на які нам необхідно мати розрізнення Одна з таких переслідування віруючих, воно зростає сьогодні, зростає сьогодні і антисемітизм. І ми побачимо ще один важливий показник на те, що часи, останні часи наближаються. І що це? Дедалі більше і більше змінюється тенденція називати те, що добре, тобто до вподоби Богові, відповідає Божій волі, його цілям називати це злом, а зло називати добром. Отже, нам треба прокинутися. Якщо ви чуєте зараз мій голос, дивлячись дане вчення, будьте впевнені в тому, що це не випадковість. Бог закликає вас, Бог промовляє до вас через своє Слово, а не через юродство моїх слів, але через помазане та гостре Боже Слово. І коли ми сьогодні читали письмо, дозвольте йому війти в ваше життя і діяти в ньому, як розчина дія в усьому борошні, в усьому її обсязі дозвольте йому проникнути в усі аспекти вашого життя, так, щоб ви стали людиною, до якої прийшли Боже Слово, Божий Дух, Божа істина, Божа сила, Боже забезпечення, щоб вони проникли в кожний аспект вашої істоти. Що ви стали новою людиною? чиє є мислення зосереджене на царстві? хто живе не незначністю своїх думок та бажань, а долучився до Божої істини ви присвячені Божій волі і виконуєте Божі цілі, і я вам щось скажу. Зробивши це, ви відчуватимете Божу радість у своєму житті, і ви полюбите це. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. У ходінні з ним шалом з Ізраїлю!